Коли я була невидимкою, я дивилась, що роблять учителі в учительській, чи насправді всі діти такі виховані, що робить директор під час вільного свого часу в директорській, що роблять однокласники, що роблять учителі на уроках в інших класах. Мені було ще б цікаво подивитися, що роблять батьки або на роботі, або вдома, коли я в школі. Якщо б я була невидимкою, то я б стояла в коридорі і дивилася за учениками, як вони поводяться собі на перерві. Коли я приходила в клас або додому, я би записувала свою чернетку. Я б хотіла б ходити куди завгодно, куди дозволяють дітям. Ходити, да? А куди тобі не дозволяють ходити? Наприклад? Наприклад, кудись далеко. Якби я була б невидимкою, я запропонувала друзям пограти в схованки, і вони б мене ні за що не знайшли. І ще б я могла їх дуже сильно розсмішити і підставити, вони б не догадалися, хто це. Ще я б розіграла своїх друзів, прикинувшись приводом. Якби я була б невидимкою, я б прийшла домой та купила б нам продукти та поприбиралася б в своїй кімнаті та зробила домашку. Пішла б в город на площадку та б пішла б з друзями гуляти своїми, куди їм можна далеко. Я б сиділа на майданчику, кричала, бігала, пригала високо. Я б робила все, що мені забороняється. Я б убіжала далеко. Куди мені дуже хочеться, але не дозволяється. Якщо б я була б невидимкою, то я б допомагала б друзям. Якщо вони б забили канцелярію, або забили який урок. Ще б я жартувала над ними. Ну, типу, так появляюся, наче шапка невидимка в мене є. З'явилася, зникла. І ще б я мирила б людей. А як ти це робила? Говорила їм, щоб вони не сварилися, і потім, пугала їх. Зрозуміло. Тоді вони розходились і все. Сварок не було. Якщо б я був би невидимкою, я б жартував би своїми і своїх друзів. З'являвся перед очима і лякав їх. А я ще б ходив би по всіх кабінетах і дивився, чи старшокласники не списують. Пішов би до вчительки, з'явився і сказав би. А ти списуєш чи ні? Ні. Ніколи ні разу не списував? Ні. Я б пішов би до столової і дивився, яка там порція. Якщо воно мені не подобається, я не буду їсти. А якщо подобається, тоді я буду їсти. А ще б, може, взяв би собі яблучко. Нікому цього не сказав би.